У 12-му розділі декларації зазначаються відомості про наявні станом на останній день звітнього періоду у суб'єкта декларування або членів його сім'ї грошові активи, у тому числі готівкові кошти, кошти, розміщені на банківських рахунках або які зберігаються у банку, внесені до кредитних спілок кошти та інших небанківських фінансових установ, а також кошти, позичені третім особам і активи у банківських металах. Банківські метали – це золото, срібло, платина, метали платинової групи, доведені до найвищих проб у зливках і порошках, що мають сертифікат якості, а також монети, вироблені з дорогоцінних металів. Не підлягають декларуванні наявності у суб'єкта декларування або членів його сім'ї грошові активи та активи у банківських металах, сукупна вартість яких не перевищує 50 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на 1 січня звітнього року. Сукупний розмір грошових активів суб'єкта декларування та членів його сім'ї для визначення того, чи перевищують вони зазначений поріг декларування, вираховується окремо щодо суб'єкта декларування та кожного із членів його сім'ї. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі, необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Зазначаються відомості у блоці полів «Загальна інформація» та у блоці полів «Інформація щодо особи, якій належить актив і права на нього». У блоці полів «Загальна інформація» зазначається вид активу, для чого обирається необхідний зі списку, що випадає. Якщо у списку відсутній необхідний вид, обирається варіант «Інше» і у додатковому полі зазначається, який саме. Далі зазначається розмір активу. Далі обирається валюта активу зі списку, що випадає. Далі за необхідності зазначається інформація про установу, в якій відкриті рахунки або до якої зроблені відповідні внески, чи про фізичну особу, якій позичені кошти. У блоці полів «Інформація щодо особи, якій належить актив і права на нього» зі списку обирається необхідний тип речового права, а у полі нижче зазначаються відомості щодо особи, якої це стосується. Наприклад, для зазначення готівки, яка перебуває у члена сім'ї, у полі «Вид активу» обирається варіант «Готівкові кошти». У полі «Розмір активу» зазначається сукупний розмір цього активу у певній валюті. Розмір активу заокруглюється до одиниці за математичними правилами. Далі зазначається валюта активу зі списку, що випадає, наприклад, долари США. Далі, оскільки це готівкові кошти, які зберігаються у члена сім'ї, поле «Установа», в якій відкриті рахунки або до якої зроблені відповідні внески, чи про фізичну особу, якій позичені кошти, блокується позначкою «Не застосовується». Бо у наведеному прикладі таке поле не може бути застосоване для опису цього об'єкту. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить актив, і прав на нього. У наведеному прикладі необхідно обрати значення «Власність» у полі «Тип права», у наступному полі обрати «Члена сім'ї» і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». За необхідності додаються інші об'єкти, наприклад, кошти, розміщені на банківських рахунках члена сім'ї. Для цього натискаємо кнопку «Додати». Звертаємо увагу, що залишки на зарплатних рахунках теж є грошовими активами, які розміщені на банківських рахунках. У полі «Вид активу» обирається варіант «Кошти, розміщені на банківських рахунках». У полі «Розмір активу» зазначається сукупний розмір цього активу у певній валюті, у певній установі, наприклад, 54 тисячі. Далі зазначається валюта активу зі списку, що випадає – національна валюта. Далі зазначається установа, в якій відкриті рахунки, зокрема, обирається варіант «Інша юридична особа». Далі зі списку, що випадає, обирається, де ця установа зареєстрована, для прикладу, юридична особа зареєстрована в Україні. У наступному полі зазначається код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І реєстр одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля найменування. Водночас залишається можливість ведення цих даних самостійно. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, якій належить актив, і права на нього. У наведеному прикладі необхідно обрати значення «Власність» у полі «Тип права». У наступному полі обрати члена сім'ї і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів у цьому розділі декларації.
Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».